Три нових пересувні комплекси для зважування вантажівок запрацювали на Кіровоградщині. Обласне управління Укртрансбезпеки їх отримало в грудні 2017 року. Загалом в Україну минулоріч закупили 78 таких лабораторій. Вартість однієї – близько 1,5 мільйона гривень. Водій цієї вантажівки на перевірку ваги потрапляє кожні 3 місяці. Говорить, дозволені норми вже не порушує дорого. Порушуєте? Ні. Уже ні, на елеваторах грузимося тільки через веса. Кожен комплекс – це укомплектований автомобіль переносними вагами, робочими місцями, сучасною оргтехнікою. Розгортають пересувну лабораторію на спеціальних майданчиках. Таких в області облаштовано 7. Поряд чергує екіпаж патрульної поліції. Патрульні у нас працюють згідно наших графіків затверджених, що ми за збереження автомобільних дорог. Ну і, як кажуть, корупційна складова тут вже якось трошки уходить, тому що одна служба, друга служба, щоб не було ніяких там других запитань. За перший день роботи нової лабораторії працівники Укртрансбезпеки зафіксували 6 порушень на суму 4 тисячі євро. Але фінансове покарання не завжди зупиняє водіїв-порушників. Отримавши протокол, вантажівки з перегрузом рухаються далі, чим продовжують псувати дороги. Це говорить спеціаліст Укртрансбезпеки через законодавчі прогалини. Саме більша і глобальна проблема в тому, що ці штрафи, які ми накладаємо, людина, ми виписуємо, составляємо всі документи людині, видаємо всі акти. Протоколи, він з цими протоколами уїжджає і не доводиться сплат. А раніше було так, якщо машина попалася з перегрузом, приїжджає сотрудник ДАІ, супроводжав її на штаб-майданчик, на штаб-майданчику вона сплачувала штраф, той, що ми виписали йому, сплачувала штраф, той, що він стоїть на штаб-майданчику, і подальший рух йому розрішався тільки після того, як він перегрузе, усуне цей перегруз. Усунув він цей перегруз, йому подальший рух розрішили. Зараз такої процедури немає, і це дуже погано. Всього в області тепер діє 4 вагових пересувних комплекси. Для їх розташування у 2018 році планують збудувати ще 8 майданчиків. Юлія Бабак, Анатолій Басистий. День за днем.